Музика, література та сучасне мистецтво. У Хмельницькому втретє відбуватиметься перекладацький фестиваль. Цього року заходи розділили на 3 дні. Розпочнеться все 4 жовтня об 11 годині з екскурсії інсталяціями Антона Логова. Це літери, які були встановлені на Проскурівській до Дня міста. І ми хочемо таким чином, залучивши наших волонтерів та людей з командою, більше якось долучити людей до цієї розмови про інсталяції. Можливо, щоб вони краще їх зрозуміли. Організатори урізноманітнили програму, щоб охопити більшу аудиторію. Тому попереду на відвідувачів чекають дискусії, музика та майстер-класи, після яких світ літератури стане зрозумілий для кожного. Усі ці заходи, вони є соціальними, тобто безкоштовними. І поряд з тими іншими фестивалями, які відбуваються в місті Хмельницькому, які носять більш такий розважальний характер, це є фестиваль з складовою такою навчальною. В організації допомагає Агенція розвитку Хмельницького, адже фестивальне життя міста має бути різноманітним. Загалом позиціонувати місто Хмельницьке як місто фестивальне, місто культурне, щоб ті культурні події, які відбуваються в нашому місті, вони були не лише загальноміського рівня, але також прагнемо виходити на рівень всеукраїнський і навіть міжнародний. До участі запрошують усіх. Детальну програму фестивалю можна знайти на офіційних сторінках у соціальних мережах. Перш за все, звісно, це фахова аудиторія, тобто це перекладачі і початківці, і вже професійні перекладачі, студенти гуманітарних спеціальностей. Але так само ми говоримо, що фестиваль цікавий всім, кому цікава література, кому цікаве мистецтво, музика, тому що дуже різні формати подій, і кожен відвідувач, в принципі, може знайти для себе якусь цікаву подію. Фестиваль завершуватимуть на музичній ноті. 6 жовтня в міському будинку культури о 19 годині виступатиме Сергій Жадан спільно з гуртом «Лінія Маннегрейма». Оксана Медведєва, Олександр Саричев. Головні новини Хмельниччини. ТІ8+.